Це кожної людини стосується ця тема. Це є основа нашого життя, віра, церква, релігія. Як художника, ну як людину, мене це цікавило, давно цікавило, то багато робити. Я працював багато років, більше 20 років на цю тему. Ми зацікавилися цією людиною, паном Володимиром. Він не так далеко мешкає в місті Хмельницькому. Виявилося, що крім графічних робіт, він так само працює і в галузі живопису. В цьому році пан Володимир планує, я знаю вже точно, виставляти свої роботи в Парижі. Ціла його виставка кілька років тому була повністю викуплена муніципалітетом Парижа, і цього року він втретє їде в Париж.